Жизнь меня будет покидать. И Россия меня все равно вернет в Украину живой. Вам всіх сюди не засадити, так і запам'ятайте. Майдан в Росії буде. Путін не зможе тримати свою владу на крові людей. Це проти природньо. Проти людей, проти Бога і проти всього на світі. Я все, що можу зробити, це показати своїм прикладом, що Росію з її государственністю і тоталітарним режимом можна скрутити в баранячий ріг, якщо не боятися і бути незламним. А тепер останнє слово ви хотіли, так? От вам моє останнє слово. Всім добре видно? А тепер перекладач, перекладіть, будь ласка, мені останнє. Потому что в России, несмотря ни на что, все же есть много честных, порядочных. Все вниз камеры. Судді, обождіть. Ще не вмерла Україна. Камеру опусти. Душу й тіло ми положили.